Щонайменше 19 людей стали жертвами обвалу частини швидкісної магістралі, розташованої в провінції Гуандун у південній частині Китаю. Трагедія сталася сьогодні. Під завалами виявлено 18 автівок. Окрім загиблих, загалом постраждали майже півсотні людей, які отримали травми різної тяжкості. Повідомляється, що серед транспортних засобів, що опинилися в зоні інциденту, не було автобусів, вантажівок з небезпечним вантажем та інших великогабаритних машин. Ділянка траси, що обрушилася, має довжину близько 17 метрів і займає площу близько 185 квадратних метрів. Наразі на місці події працюють екстрені служби, задіяно понад 500 осіб. Що стало причиною обвалу, наразі встановлюється.